До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Жіноча рота або рота прекрасної статі. Так себе називають курсанти 199-го навчального центру ВДВ, яких зібрали в одному підрозділі для десантної підготовки. Такого подібного ще не було. Приходили жінки військовослужбовці, але там дві, одна, але ну щоб сразу там 44, це вперше. Вони будуть проходити курс загальної військової підготовки, в який входить вогнева підготовка, тактична підготовка, військова медична підготовка, підготовка зі зв'язку, також психологічна підготовка. Керівництво навчального центру розповідає, що підготовка жіночої групи не відрізняється від підготовки військових чоловіків. До того ж, аби стати десантниками, курсанти також повинні здійснити стрибок з парашутом. Тим часом дівчата переконують, що в армії не випадково. Жінки ні в чому не гірші за чоловіків, тому так як, звичайно, у нас гендерна політика на даний час, тому можуть і на рівні відповідають всім вимогам. Займалася юридичною діяльністю, займалася приватним підприємцем була, займалася, надавала юридичні послуги, але підвищена міра справедливості так привела мене в ряди армії. Жінка може, навіть мені здається краще, ніж чоловік. Тяжко, звичайно, справлятися з емоціями, так як і всі переживаємо, дуже боїмось, тому що перший раз, перший прыжок, але сподіваємося, все у нас буде добре, ми з цим справимося. Підтверджує слова військовослужбовців і досвідчені інструктори з парашутної підготовки, адже кожна з них впевнено здійснює тренувальні стрибки на тренажері. Беремося за качельку, я подаю команду «Земля», ви відповідаєте «Є земля» і ножки разом, ножки видвигаємо вперед. Земля. Є земля. Працюємо, дуже все гарно виходить. Дівчата набагато більше і краще схвачують, тому що хлопці, вони горді у нас і завжди стараються, от я можу. Дівчата більш запитують, більш задають питань і тому краще набагато виходить з дівчатами працювати. Вже за кілька днів на кожного курсанта чекає перший стрибок із парашутом. Тож жінки-військовослужбовці зможуть впевнено сказати, що стали десантниками. Командно-штабні навчання «Command Challenge 2016», які днями завершилися на полігоні Денба у Польщі, яскраво продемонстрували. Спільна литовсько-польська-українська бригада спроможна виконувати операції згідно з мандатом ООН. Міжнародна група сертифікаторів складалася з офіцерів оперативних командувань Польщі, Литви, України, а також наших колег із США. Вони оцінили наші можливості виконувати завдання згідно призначення під егідою ЄС, ООН або за спільною угодою урядів наших країн. Аби працювати ефективно і здолати усі мовні та операційні бар'єри, бригада пройшла десятки навчань, таких як «Анаконда» та «Кленова арка». На протязі цього року ми плавно підходили до очолення повних оперативних спроможностей, а саме приймали участь, починаючи з лекційних занять, далі роздільне штабне тренування і спільне штабне тренування. В навчанні взяли участь близько 400 осіб. Від України прибув десантно-штурмовий батальйон. За сценарієм навчання бригада врегульовувала кризу на острові Вест-Айл, де щойно закінчилася громадянська війна. Військові екскортували гуманітарні конвої, зупиняли контрабанду та переміщення нелегальної зброї. Операційний центр бригади повинен був діяти швидко і злагоджено. Крім того, всі операції відбувалися за натівським стандартом. Всі комунікації здійснювались англійською мовою. Паралельно військовим доводилось проводити перемовини із місцевою владою, Червоним Хрестом, давати інтерв'ю мас-медіа, протидіяти провокаторам та групам протестуючих. Такі іспити додавали стресу і показували, чи здатні військові бути дипломатами, тримати баланс, знаходячись між різними політичними силами. Але навіть після сертифікації бригада не зупинить тренування. Аби підтримувати наші спроможності, координувати та керувати бойовими підрозділами, планувати операції, видавати накази, буде здійснене навчання «Кленова арка» у Польщі. Ще протягом наступного року ми візьмемо участь у навчаннях за лідерством сил США в Європі, таких як «Rapid Trident» в Україні та «Cyber Guardian» у Болгарії.
На загальновійськовому полігоні ВДВ Збройних сил України відбулися батальйонні тактичні навчання. Тренувалася одна з окремих десантно-штурмових бригад, закріплюючи навички в умовах, наближених до бойових. Попри 10-градусний мороз, військові швидко займають позиції в обороні, ведуть вогонь з мінометів та відбивають атаки умовного противника. Противника нашими силами було вражено. Два вертольоти, а також відбито ряд наземних цілей, які періодично з'являлися. Коли піхота трішечки відстає, не встигає, поки дозаряджається, зенітчики завжди в строю, готові виконати в будь-яких умовах, хоч взимку, хоч літом, хоч вдень, хоч вночі, готові відбити напад будь-якого противника. У навчаннях задіяно два гелікоптери, які мають вразити наземні цілі. Однак зенітники отримують завдання перешкодити роботі авіації. Було успішно здійснено відбиття нападу умовного противника шляхом послідовного знищення наступаючих підрозділів умовного противника. Після цього було здійснено переправу через річку та заняття рубежу оборони вже в тилу противника. Звідти було здійснено рейдові дії в тилу противника. Також за сценарієм навчань було здійснено евакуацію особового складу повітряним транспортом з підбитої техніки. Затим десантно-штурмовий підрозділ продовжив рейд в тилу умовного противника, аби згодом повернутися до лінії оборони наших військ. В Одеській військовій академії тривають змагання за першість зі стрільби з автомату. Відстань до мішени – 100 метрів. Виконується 3 серії по 10 пострілів у положенні лежачи, з коліна та стоячи. За перемогу в командному та особистому заліку ведуть боротьбу 80 курсантів. Є необхідні програми, є потужна така тренерська група, є у нас, саме головне, у нас люди є, які курсанти, які бажають навчитися влучно стріляти і стати переможцями на різного рівня змагань. Наша команда – чемпіони Збройних сил зі стрільби зі штатної зброї цього року. Є призери у нас. У нас є чемпіон зі стрільби з автомату Збройних сил, бронзовий призер зі стрільби з пістолету. Військово-прикладний вид спорту є популярним серед курсантів. Кращі стрільці академії беруть участь у різних змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівня. Змагання зі стрільби у нас в академії проводиться щорічно. Це дуже важливо для майбутніх офіцерів. Це вдосконалює їх навички, розвиває їх. У нас є свої рекордсмени, котрі показують дуже гарні результати та вдосконалюють свої навички зі стрільби. Захід має не лише спортивну, а ще й навчальну складову. Курсанти старших курсів, які навчаються за спеціальністю фізична культура і спорт, проходять практику, залучаючись до суддівства. Переможці змагань будуть заохочені та запрошені у секції стрілецького спорту та до збірної команди академії. Розгорнути мінометну батарею за кілька хвилин, навести на ціль і підтримати піхотні підрозділи вогнем з 82-мм мінометів. Завдання, яке на полігоні відпрацьовують курсанти-мінометники 199-го навчального центру ВДВ. Знаєте, як то кажуть, як першачки, в них перший раз, тому, напевно, я ще більше переживаю, ніж вони. Адже саме зараз ставиться оцінка мені і всім тим сержантам і інструкторам, які з ними відпрацьовували кожний елемент здійснення бойового пострілу, але по елементах. Зараз вони це все повинні зробити в комплексі. Вони сьогодні були підняті в 5:30 по тривозі, прибули на склад, отримали боєприпаси, спробували їх привести до в кінцево споряджений стан. Ще з часів Другої світової артилерію називають богом війни. І не дарма. Адже навіть у сучасних умовах ведення бойових дій саме артилерійські підрозділи виконують одну з основних ролей на полі бою. Від їх влучної стрільби іноді залежить до 80% проведення наземних бойових операцій. Одну міну вогонь! Перший іспит складено. Попри хвилювання, хлопці впоралися з завданням. Перший – це нерви. Руки трасуться, все одно десь щось є, воно помилку даєш. Бо там точна шкала, треба все робити точно. А руки трасуться, щось чуть, воно дається. Але далі перші та 4 вистріли були з нервами, а далі все нормально. Найголовніше – це працювати командою. Якщо буде команда, буде все добре. Треба, щоб кожне дзвіно працювало злагоджено. Заряджаючий, наводчик –
командир. І все буде добре, тоді будемо попадати в ціль. Курсанти-артилеристи багато тренуються, аби в разі потреби виконати бойові завдання на відмінно і захистити свою землю. Родина вдома у мене, і всіх, кожного родина треба, щоб захищати Україну, а не вдома сидіти. Попереду у курсантів ще місяць практичних занять. Заплановано і денні, і нічні стрільби з мінометів різного калібру. На Житомирщині завершились навчально-методичні збори з командирами бригад ВДВ та їхніми заступниками. Командувач високомобільних десантних військ Збройних сил України Михайло Забродський зазначив, що це є важливим елементом бойової підготовки та розвідку десантних підрозділів. Мета зборів керівного складу високомобільних десантних військ – це відпрацювання єдиних поглядів на питання застосування, планування, проведення заходів бойової підготовки і перспектив розвитку військово-мобільних десантних військ. Це вкрай важливо, тому що зібрання такого роду – це завжди добра нагода поспілкуватися між собою, опрацювати, обговорити проблеми, які зараз існують і в підготовці, і в подальшому розвитку. Перед учасниками зборів виступили представники Генерального штабу щодо розвідку Збройних сил і підрозділів ВДВ, зокрема. На полігоні навчального центру десантники ознайомилися з інженерним спорядженням, яке має найближчим часом надійти в підрозділи. Зокрема, обладнання для розмінування територій, облаштування фортифікаційних споруд та подолання водних перешкод. На даному бойовому місці ми показували укомплектованість груп інженерних забезпечення, які ми маємо в десантно-штурмовій бригаді, укомплектовані з інженерною технікою і порядок її експлуатації, порядок дії цієї техніки на полі бою. А також перспективні зразки, які в майбутньому будуть на озброєнні в нас в десантно-штурмових бригадах ВДВ. На заводі «Ленінська кузня» відбулась закладка двох десантно-штурмових катерів нового типу «Кентавр». Катери будуть призначені для доставки десанту на побережжя, яке зайнято противником, також проведення штурмових дій. За нашими пропозиціями були внесені зміни щодо комплектації, щодо озброєння цих катерів. Вона буде дещо відрізнятися і йти в сторону збільшення бойового потенціалу. Ленінська кузня уже має відповідний досвід, адже тут побудовано два броньованих катери «Гюрза», а впродовж наступних 6 місяців на воду будуть спущені ще 4 катери. Це підприємство спроможне виконувати і своєчасно поставляти катери, як кораблі, до складу і своєчасно вносити корективи, ті, які запропоновані безпосередньо від військово-морських сил. В командуванні високомобільних десантних військ Збройних сил України підсумували роботу за 2016 рік. Командувач ВДВ Михайло Забродський грамотами та кубками відзначив командирів підпорядкованих військових частин. За підсумками 2016 року, кращою частиною ВДВ стала 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Був рейтинг, система рейтингу, на підставі підсумку цього року вже визначались кращі чи не кращі. Хоча цей рейтинг – це вклад кожного офіцера військово-мобільних десантних військ, скажімо так, бригади сиділи. І у нас важко сказати, яка бригада краще, а яка гірше. Кожна бригада по-своєму хороша. Учасником наради був і начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. Я впевнений в тому, що ті перспективи і ті плани, які ми для себе, скажімо так, намітили, повинні бути швидко реалізовані. Особливо те, що стосується набуття спроможностей і потужностей високомобільними десантними військами. На вас вкладаються серйозні надії і серйозні завдання. Віктор Муженко вручив кращим десантникам відзнаки та нагороди від Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. У 169-му навчальному центрі в Десні проходять сержантські збори. Старшини усіх родів військ з усієї України з'їхалися, аби відпрацювати бойову підготовку на полігоні. Головне завдання сержанта – це, в принципі, є підготовка свого особового складу, індивідуальна підготовка відділень, зводів для виконання покладених завдань. Тож тут ми вдосконалюємо
свою методику організації таких занять. Дещо нове дізнаємося, новітні якісь підходи там в вогневій підготовці, тактичній, ділимося досвідом. На зборах старшини відпрацьовують тактичну, вогневу, розвідувальну підготовку, вправляються в тактичній медицині і зв'язку. Адже сержанти повинні виконувати всі нормативи, незалежно від роду військ. Морська піхота, є високомобільні десантні війська, є корабели, які головні старшини кораблів, є інженера, є піхотинці, танкісти, але всім цим родам і видам військ притаманні такі загальні, як би скажемо, напрямки підготовки військовослужбовців, які потрібні всім. Сьогодні у бійців доба стрільб. На спеціалізованому полігоні воїни цілять по мішенях із різної зброї. Частина старшин і сержантів уже відстрілялись з крупнокаліберних кулеметів. Добре, по ушам лупить, дзвінить в ушах, але не перший раз виконував вправу. Дані заняття направлені на те, щоб виробити єдиний підхід до занять з бойової підготовки і практичне виконання і підтвердження нашого професіоналізму як головних старшин, які залучаються на ці збори. На сьогоднішній день, скажу вам так, як по опиту бойових дій в зоні АТО, мабуть, найкращий кулемет, який допомагає держати оборону, якщо противник наступає. Після закінчення зборів сержанти роз'їдуться по військових частинах та передаватимуть свої вміння особовому складу. Вертольоти Мі-8 доставляють десант в зону висадки. Крилата піхота з'являється там, де ворог її не чекає. Тим часом прибуває бронетехніка, яка й допомагає повністю взяти опорний пункт противника під контроль. Саме так на Львівщині вправляються бійці одного з батальйонів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Майже два місяці вони разом з іноземними спеціалістами проходили курс, на якому опановували провідні західні військові методики. Такі навчання важливі, адже допомагають командиру впевнено використовувати різні підрозділи одночасно для виконання бойового завдання. Тут були задіяні авіація, бронетехніка, піхота. Тренування пройшло дуже добре. Військові продемонстрували вміння діяти у різних погодних умовах, як сьогодні в умовах сніжного шторму. Цим можна пишатися, адже далеко не кожна армія в світі може діяти при такій погоді. На навчаннях особлива увага надається бою в місті та зачистці будівель. Під час тренування одне відділення охороняє периметр будинку, інші беруть під контроль внутрішні приміщення. Противником десантників виступають американські інструктори, тож на легку перемогу годі сподіватись. Ми не тільки граємо противника, але й самі тренуємося. Ми не залишаємося на місці, постійно рухаємося, відстрілюємося. Це також добре і для українських військових, адже ми використовуємо свою тактику. І вони вчаться їй протистояти, дивлячись, як ми діємо. Ми не намагаємося навчити українських військових своїй тактиці. Ми покращуємо навчання та тактику, яку вони вже використовують. Це саме справедливо і для нас. Ми вчимося у інших країн новим тактичним прийомам, покращуємося. Ми разом вчимося не робити ті помилки, які зробили інші. Тренування передбачає відпрацювання всіх навиків, які можуть знадобитися у сучасному бою. Тож протягом двох тижнів під дощем, під снігом чи під час відлиги бійці ВДВ відпрацьовували штурмові дії, десантування, евакуаційні процедури, медичну підготовку. Артилеристи вчилися подавляти та нищити цілі ворога, прикривати наступаючі сили. Цей підрозділ дуже мотивований до навчання. Коли я вперше зустріла командира батареї, він сказав, що хоче дізнатися про нас якнайбільше. Каже, якщо ти вивчиш всі тонкощі, тоді ти станеш справжнім богом війни. Навчання завершено, і десантно-штурмовий батальйон повертається для виконання завдань. Знання, які отримали десантники під час вишколу, розповсюджуватимуться і далі. Адже бійці крилатої піхоти тепер зможуть проводити подібні тренування самотужки. Перші казарми вітчизняного виробництва для військовослужбовців Збройних сил України з'явилися на Львівщині. Збудовані з нуля збірно-щитові будівлі кубрикового типу вже за кілька днів замінять декільком сотням вояків холодні намети. В селищі Старичі Яворівського району за півроку збудували 6 нових казарм, які здатні вмістити від 400 до 700 осіб. Крім цього, військові капітально відремонтували 4-поверхову будівлю, в якій може поселитися близько 750 чоловік. І обладнують місце під фундамент ще для 2 казарм. Люди до нас прибувають на навчання. І наша задача – забезпечити їм належні умови розміщення. Тобто проживання, харчування, щоб люди відчували, розміщувалися в зручних, затишних казармах і, відповідно, могли підвищувати свій професійний рівень, тобто нормально навчатися. Для цього ми створюємо всі ці умови. Військові 184-го навчального центру Національної академії сухопутних військ
Кажуть, що ці житлові приміщення практично не відрізняються від казарм, збудованих за стандартами НАТО. В цьому році виділи фінансування, закінчили 4-поверхову казарму, ну і друга вона діюча 4-поверхова казарма. Ну, на сьогоднішній день побудовано вже, я можу сказати, що в цьому році дві казарми. І ще дві, думаю, до кінця опалювального сезону там здадуть. Умови доволі хороші, тепло, температура стабільна, зовсім нові умивальники, так же само, як і туалет. Всі умови дотримані. До кінця наступного року в навчальному центрі планують добудувати решту казарм та розмістити в них весь особовий склад, який залучається до польової виучки. На будівництво і ремонт казарм оборонне відомство виділило 25 мільйонів гривень. З січня 2017-го у кінотеатрах країни стартує прем'єра фільму про героїчних захисників Донецького аеропорту. Фільм «Воїни духу. Історія про останні 5 днів оборони ДАБ легендарними кіборгами». Автори стрічки Анна Мартиненко та Тетяна Кулаковська розпочали зйомки ще з вересня 2014-го. Доля звела нас. Ми познайомилися спочатку з добровольцем зведеного загону повітряних сил Збройних сил України. Ми поїхали у Вінницю, познайомилися тоді ще з заступником командувача повітряних сил Грунтковським Олегом Леонідовичем. Зараз, як вам відомо, він уже генерал-майор. І домовилися про те, що ви хочете знімати про наших бійців на нулі? Ми сказали, так. Він каже, так, у нас же так і є. Це ж наш зведений загін. Причому «Зеніт», да? Система оборони Донецького аеропорту. І ми почали знімати. Ми знімали по військових частинах, хлопці їхали до нас, ми їхали до хлопців. Для фільму записали більше 70 інтерв'ю з нашими захисниками. Хронометраж стрічки – 48 хвилин. В ній очима самих кіборгів розкривається трагедія героїчної оборони Донецького аеропорту. Проте ані кадрів насилля, ані жорстокості фільм не містить. Один із головних героїв, кіборг Анатолій Свирид, впевнений, що історії героїв нашого часу повинні бачити і знати усі українці, а також пам'ятати про сім'ї тих, кого з нами вже немає через цю жорстоку війну. Нам не треба доволі часто це показувати, тому що нам це все вже на все життя. Да? З цими родинами, з цими дітьми ми будемо до останніх наших днів. Але все ж під час війни це забувати не треба, друзі. Не за те їхні батьки загинули, щоб їх так швидко забули. І гідність українця – це дуже почесно і поважно. І загинути за Україну – це дуже почесно. Тому це треба цінувати і бути українцем. Прем'єра фільму «Воїни духу» та вихід у прокат відбудеться 19 січня в муніципальних кінотеатрах України. Ця подія приурочена до річниці легендарної оборони Донецького аеропорту. Сорок 44 вантажних автобуси з технічною допомогою відправилися з Києва до районів проведення АТО в рамках акції «Київщина захисникам України». Цей крок ще раз підкреслює єдність армії народу, ще раз підкреслює те, що український народ разом зі своєю армією, разом допомагають захищати свою батьківщину. Військові отримують нові дизель-генератори, утеплення для бліндажів, тепловізори, оптичні приціли, ноутбуки, зимове взуття та інші необхідні речі. Кошти на технічну допомогу збирали підприємства та небайдужі громадяни. Кожна військова частина доводила наряд матеріально-технічної допомоги, який точно потрібен сьогодні частині для високої обороноздатності. Кожен район Київської області, місто обласного значення отримало відповідний наряд і відповідно сьогоднішня матеріально-технічна допомога на 100% відповідає потребам військових частин. Плюс ми ще, крім того, ще самі проявили дуже серйозну ініціативу. І я думаю, що наш невеличкий внесок у загальну добру справу підніме обороноздатність нашої держави, надасть хлопцям наснаги. І я вірю і знаю, що перемога буде невдовзі за нами, і все буде в нашій державі добре. Керівництво області переконане, ця акція не є одноразовою і висловлює намір проводити подібні заходи не рідше, ніж раз у півроку.
Якщо ви хочете ще раз переглянути цей або попередні випуски програми «Захисник вітчизни», шукайте нас у соцмережах та на YouTube. Побачимось!